Христос рождається. Сьогодні я хочу з вами разом почитати послання до коринтян. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чванеться, не затимається, не пешкетує, не шукає свого, не поривається до гнів, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, все вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не переминає, пророцтва зникнуть, мови замовкнуть, знання зникне, познаємо частину і частину пророкуємо. Коли настане досконале, недосконале зникне, коли я був дитиною, говорив як дитина, думав як дитина, міркувала як дитина. Коли ще став мужем, покинув те, що дитяче. Тепер ми бачимо, як у дзеркалі неясно, тоді ж обличчям обличчя. Тепер я спізнаю недосконало, а тоді спізнаю так, як і я спізнаний. Тепер вже зостаюся віра, надія, любов. Цих троє, але найбільше з них – любов. Слава Отцю і Святому Духу, нині, посякчас і на віки вічні. Амінь.